На ранок 1 серпня Черкащина опинилася в осередку холоду. Температура опустилася до 11-13 градусів. Проте за відсутності вітру навіть такі градуси сприймаються нормально. Позначку в 11 градусів відмітила метеостанція «Сміли». Це найнижча температура цьогорічного спекотного літа. У п'ятницю 2 серпня з вітрами західних румбів до нас почне надходити більш тепле повітря. Температурний фон триматиметься в межах 25-29 градусів, а вже вихідними спека може повернутися – 30-32 градуси. Попередньо без опадів, подекуди хмарно. Світловий день поступово йде на спад, а ночі – на збільшення. У наших пращурів були свої прикмети для цього літнього періоду. Глухий грім у цей день попереджав про тихий дощ, гучний – про зливу. Безперервне гуркотіння до граду, довгий і нерізкий звук грому до негоди, уривчастий і нетривалий до ясного дня.